витимуть, не бійся. Вухань! Я вас, мамо, не питаю. Нехай він сам скаже, він що у вас глухий? А ще хоче у музичну школу. Та що ви, що у нього абсолютний слух? Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він у мене дуже скромний. Ну кажи, потім кажи. Скромний? Ну добре. Перевіримо його здібності до ведмежої. Все жінка може, а між липи я борів.
самого дня. Як ви вже чули, я пантерія Гуарі. І мені дуже-дуже хочеться з вами познайомитись. Представтесь, будь ласка. Дуже приємно. А тепер відкривайте зошити та записуйте тему уроку. Урок, я розкажу, куди ти
запоріг, хто в школі географію все равно не вивчав, то й потім на узлісі між трьох сосен запухав. В лавках зошит олівець, хто все вивчив, молодець. Щоб наш весь